Добрий вечір. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Інформаційний випуск середи, 19 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про такі події і теми дня. У Хмельницькому презентували нове меню для вихованців дитячих садочків та учнів початкової школи. На місці старого кладовища в обласному центрі планують створити паркову зону та меморіальний комплекс. 10 футбольних команд змагаються у чемпіонаті сухопутних військ Збройних сил України з футзалом. У 37 школах та 41 дитячому садку Хмельницького запровадили нову систему харчування. Про це повідомила виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Світлана Губай. За її словами, меню для шкіл розробили за рекомендаціями телевізійного кухаря Євгена Клопотенка. Його збірник рецептур страв для харчування школярів схвалила Держслужба з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Щодо садочків, то вони повністю перейшли на оновлене меню, яке розробив самостійно технолог дитячого харчування Хмельницької міської ради. Чим саме відтепер годують дітей у школах та садочках обласного центру, сьогодні презентували засобам масової інформації. Бачила оновлене меню і знімальна група Суспільного. Це сніданок у дитячому садочку номер 26 «Кульбабка». У меню картопляне пюре з маслом, бефстроганов, салат з квашеної капусти з соняшниковим насінням, грецький горіх, булка з маслом і сиром та чай з лимоном. У раціоні дітей дуже багато ми даємо. Це різновид м'ясних страв, різновид рибних страв, гарніри, салати кожного дня. Для нас була ціль, щоб ми дали їм різноманітні фрукти. Ми ввели гарбузове насіння, соняшникове насіння, імбірі. Ми повністю вилучили це ковбасні вироби, яких ми взагалі не даємо і не будемо давати. Ми повністю вилучили це соки, напої, які не приносять ніякої користі для дітей. Для дітей, які на дієті, є спеціальне меню, додає інженер-технолог дитячого харчування департаменту Хмельницької міської ради Олена Співак. Їм готують окремо. Для дітей алергетків ми не даємо мед, де було опитування батьків, анкетування, де писалося, що дитині не можна, а що можна. Де не можна діткам, яких харчових продуктів, їх нам не дають. Також у закладах у нас є діти, які мають безглютенову дієту. Ми також їм це готуємо, і це є в обов'язках шеф-кухарів. Шеф-кухар дитячого садочка номер 26 «Кульбабка» Лариса Марчук каже, асортимент страв став ширшим. Молочко обов'язково. У нас сьогодні з молочком омлетики, кавові напої йдуть, молоко поїти, молочні кашки. Дітям нашим подобаються чизкейки, зараз війшло нове. І так багато нагінцями зараз і рибні, і м'ясні, і палочки курячі ми готуємо діткам. У Світлани Грабовської до цього садочку ходить вже друга дитина. Жінка каже, харчування подобається. Цей садочок відвів старший син, а зараз ходить молодший син. І харчування набагато краще змінилося, дуже все смачно і подобається дуже дитині. Дещо просить, щоб приготувати вдома. Дещо йому сподобається, запіканки йому дуже подобаються. А це загальноосвітня школа першого ступеня номер 4. В раціоні риба під овочами, відварний рис, салат з буряка з сухариками, хліб, апельсин та лимонад з імбірем. Макарони з сиром і гречка з яйцями. Макарони з сиром і гречана каша з відбивною. А що тобі подобається? Мені подобається запіканка з медом і гречка з подливкою і м'ясом. За словами міського голови Олександра Семчишина, зараз на харчування дітей у дитячих садочках та початковій школі у Хмельницькому витрачають з міського бюджету 70 мільйонів гривень на рік. До прикладу, з 1 по 4 клас харчування на день вартує 15 гривень на одну дитину, а в садочку – 28 гривень. Ми користувалися чинним законодавством і порадами працівників Держпродспоживслужби. І також ми подивилися, що ми можемо брати більше фруктів, горішки, можемо брати соняшникове насіння, ми можемо готувати по-іншому страви. Навіть з того самого м'яса, з тої самої риби ми можемо інші страви готувати. Лікарка-дієтолог Хмельницької обласної дитячої лікарні Антоніна Рожик говорить, що нове меню вивчала. Каже, воно збалансоване. Нова програма харчування, вона включає більш розширене меню, що є позитивно, тому що є більше включено
овочів, фруктів, і меню є більш різноманітним, більш удосконаленим порівняно до тим, ну як було попередньо, і воно більш відповідає загальним вимогам, і які є по харчуванню для дітей певного віку і мози. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому сьогодні затримали заступника начальника одного з управлінь, головного управління Державної фіскальної служби в Хмельницькій області під час одержання неправомірної вигоди. Про це Суспільному розповідає Катерина Герасимук, спеціаліст із зв'язків з громадськістю та ЗМІ територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Хмельницький. За її словами, процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні здійснює прокуратура області, оперативний супровід управління Служби безпеки в області. Зі слів Катерини Герасимук, гроші 20 тисяч доларів знайшли в автомобілі фіскала. За попередньою інформацією встановлено, що посадовець вимагав від суб'єкта господарювання одержання незаконної грошової винагороди у розмірі 20 тисяч доларів США, за що обіцяв вирішення питання закриття кримінального провадження та непритягнення до відповідальності за ухилення від сплати податків. Слідчі територіального органу затримали посадовця після здійснення злочину. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та оголошення про підозру. Попередньо це частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. У полонному правоохоронці затримали матір та сина, яких підозрюють у збуті метадону. Про це Суспільному розповідає начальник управління протидії наркозлочинності Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Сергій Попов. За його словами, троє мешканців райцентру, серед яких матір та син, упродовж кількох місяців займалися збутом наркотиків місцевим наркозалежним. Протягом останніх кількох місяців почастішали скарги від жителів міста Полонного про те, що на території Полонського району Хмельницької області збільшилася кількість наркозалежних осіб. Управлінням протидії наркозлочинності спільно з колегами сектору кримінальної поліції Полонського відділу поліції було проведено перевірку, в результаті якої було встановлено, що на території міста Полонного діє група осіб з числа трьох, які організували схему збуту наркотичного засобу кристалічного метадону на території міста Полонного, а також району. Було проведено ряд оперативних закупівель з метою документування злочинної діяльності вказаної групи осіб. За словами Сергія Попова, наразі вирішується питання щодо оголошення затриманим підозри за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво та збут наркотичних речовин», а також обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У Хмельницькому на місці старого кладовища на вулиці Кам'янецькій планують створити паркову зону та своєрідний меморіальний комплекс. – Про це Суспільному розповідає начальник спеціалізованого комунального підприємства «Хмельницька міська ритуальна служба» Сергій Бортник. За його словами, саме для цього зараз на старому кладовищі підчищають та зносять старі аварійні дерева. Роботу комунальників на цвинтарі вважає актом вандалізму хмельничанин Володимир Чернух, а членкиня Хмельницької міської спілки поляків Людмила Полянська побоюється, аби на місці кладовища після зачистки не з'явився черговий будмайданчик. У ситуації зі старим хмельницьким цвинтарем розбиралася наша кореспондентка Неля Шпулак. Хмельничанин Володимир Чернух розповідає, побачив на старому цвинтарі зрізані дерева та потрощені пам'ятники. Я собі не міг представити, якби таке десь відбулося з нашими могилами українців в Європі, що їх могли так просто вандально розтрощити. На сьогоднішній день ні керівництво, ніхто воно не відреагує на ці всі справи. Розказало було, що вони були дерева в аварійному стані. Я думаю, що вони для опалення чи для чого брали б, тобто не було необхідності. Більше 10 років Хмельницька міська спілка поляків опікується старим кладовищем, підтримує там чистоту та відновлює могили, розповідає членкиня спілки Людмила Полянська. Це, ну, інакше як актом вандалізму назвати не можна. Я не знаю, що б зробила людина, яка от потрощила оце, якби це було на місці її захоронення її предків. Це наша пам'ять, тут поховані наші предки. І ми хочемо, щоб цей історичний куточок нашого міста зберігся. Ми бачимо це
як, можливо, парк пам'яті, можливо, якесь меморіальне місце, а не місце, де буде збудований якийсь черговий хмарочос. Колись цвинтар був досить великим, але з кожним роком він стає усе меншим через забудови, каже хмельничанин Юрій Совва, у якого на старому кладовищі досі є могили родичів. Коли я ще маленьким сюди приходив з татом і з мамою, то кладовище було дуже великим, ну, наскільки я пам'ятаю з того часу. І все було в таких старовинних польських надробках, склепах. Було дуже гарно, можна порівняти з Дечаківським кладовищем у Львові. На кладовищі багато старих небезпечних дерев, каже начальник Хмельницької міської ритуальної служби Сергій Бортник. Пояснює, цьогорічна розчистка в жодному разі не призведе до знесення самого кладовища. Ніхто не планує зносити старе кладовище по вулиці Кам'янецькій, ніхто його не планує ні переносити нікуди. Воно як там було, так воно і буде. Навпаки, в подальшому це кладовище планується перевести в, надати статус парка, це буде паркова зона, і буде відбуватися його облагородження. Цього року ми було виділено близько 90 тисяч на зрізання аварійних дерев, ми розчистили це 16 дерев угол вулиці Толстого та Кам'янецької і декілька дерев в центрі кладовища. Звісно, що під час зрізання дерев якась гиляка, щось може зачепити якийсь пам'ятник, якусь могилу, якийсь хрест. Це комунальне підприємство все буде відновлюватися. Навесні планується у нас така весняна акція. Ну, вона взагалі буде по всьому місту. Це, можливо, що чули 10 тисяч дерев. Так от, 500 дерев ми плануємо висадити на старому кладовищі по вулиці Кам'янецькій. Кладовище на вулиці Кам'янецькій бере свій початок з середини 19 століття і для міста є цікавим історичним об'єктом, розповідає член Національної спілки краєзнавців України протоієрей Сергій Причишин. Там було фактично в одному цвинтарі три великих сектора – це католицький, православний і єврейський. Унікальність пам'яток на старому цвинтарі полягає в тому, що, по-перше, там було досить багато видатних людей, які вложили свій вклад і в розбудову нашого міста. Кожна могила по-своєму унікальна, тому що за кожним пам'ятником, за кожною могилою лежить окрема доля людини, а також на цьому цвинтарі і фактично покоїться наш генетичний код проскурівчан, хмельничан. За словами Сергія Причишина, старе кладовище можна зберегти, зробивши його туристичним об'єктом та проводячи там екскурсії. А історичного матеріалу для них, за словами краєзнавця, набереться не на одну годину. Найля Шпулак, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 10 чоловічих команд змагаються в чемпіонаті сухопутних військ Збройних сил України з футзалу. Про це Суспільному розповів пресофіцер 19-ї ракетної бригади «Свята Варвара» Олексій Наконечний. За його словами, змагання триватимуть у Хмельницькому на території бригади протягом 3 днів. Подробиці в сюжеті Анастасії Збродової. На відео ви бачите гру команд сухопутних військ Збройних сил України Хмельницького та Полтави. Приїхала підтримати свого хлопця, гравця під номером 7 полтавської команди Влада Зосім. На таких масштабних зустрічах перший раз, але мені дуже подобається. Я взагалі не вмію грати в футбол, але у мене прокинувся азарт такий. І мені здається, це приємно. Він займається футболом довго, йому це подобається. Він такий любитель футболу, а я не займаюся ніяким спортом, але я люблю дивитися. Я пасивний футболіст. За перших 5 хвилин тайму 3 голи у ворота суперників забили хмельничани. Володимир Повстяний з дитинства грає у футбол, розповідає, було мало часу для тренувань. Професійно не займався футболом, граю років з 6-7, займався боротьбою ще в своєму році, також з 6-7 років. У зв'язку з навантаженням на службу було дуже складно займатися, дуже складно виділяти час, але ми намагались, грали з іншими командами з ворота Полтави і намагались підтримувати свою форму в належному вигляді. Чоловік додає, вперше на гру приїхав зі своєю дівчиною. Мене підтримує моя дівчина. Так, підтримка дуже важлива. Дуже велике дякую за її підтримку. Я гадаю, що більше потрібно було грати
скажімо так, і в обороні, захисті. Спортивно було бігати краще. Забив 4 голи Сергій Кортинський, він гравець хмельницької команди «Свята Варвара». Гра прийшла під нашим контролем, тобто ми тут контролювали гру. Суперник важкий був, особливо в другій половині гри, тому що перехватив контроль над м'ячом і нам було дуже важко грати. Тренування, ну, місяць десь до турніру ми почали тренуватися. Кожен день по дві години в день ми приділяли футболу. З рахунком 9-0 перемогла команда 19-ї бригади «Свята Варвара», каже головний суддя змагань Ігор Щербина. Проводиться чемпіонат сухопутних військ з міні-футболу серед команд, які представляють частини безпосереднього порядкування сухопутних військ. Турнір напередодні чемпіонату Збройних сил України. Кращі спортсмени будуть відібрані, які будуть представляти сухопутні війська в місті Львові на наступному тижні на чемпіонаті з міні-футболу Збройних сил. Грали у міні-футбол військовослужбовці віком від 18 років, найстаршому – 53, каже пресофіцер 19-ї ракетної бригади «Свята Варвара» Олексій Наконечний. Додає, чемпіонат планують проводити щорічно. Чемпіонат взагалі в Збройних силах розпочався з футзалу з 2005 року і кожного року відбувався. Але, на жаль, з трагічними подіями, з тим, що в нас відбувається зараз на сході нашої держави, з 2014 року чемпіонат з футзалу в Збройних силах не відбувався. Цього року ми перший рік відновлюємо. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. На цьому мені настав час сказати вам до побачення. Зустрінемося завтра в ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». На все добре.